Поряд з таким будильником приємно прокидатись, а ось такий будильник просто не дасть проспати. Адже для того, щоб його вимкнути, спочатку потрібно його наздогнати. В умовах політичної і економічної нестабільності позитивні емоції користуються попитом. Праздничні моменти все-таки для людей більш важны, чем влияние кризиса. Все-таки у нас культура подарков более ярко выраженная, чем в Европе, в мире. И несмотря на кризис, наши люди все-таки старались чем-то удивить близких, родных, друзей и коллег. Однак бажаючих здивувати своїх друзів все ж таки стало менше. На вході у цей магазин спеціальна система реєструє кількість відвідувачів. У минулому році цікавитись подарунками стало набагато менше людей. Продовжиться ця тенденція і у 2010-му. Покупателі зараз стали більш переборчиві. Вони там дивляться на товар і думають, буває, місяцями можуть обдумувати, стоїть його покупати чи ні. Якщо раніше чоловік мог прийти спокійно купити, не задумуваючись особо, тепер він збирає гроші, там, викраює монетку. Це й не дивно. Націнка на подарунки є досить значною. Причина суто економічна. Наприклад, власник хлібного кіоску ставить накрутку у кілька відсотків. Хліб – товар щоденного попиту. 10 копійок, зароблені на кожному буханці, в результаті виростають у суму, якої вистачить на утримання кіоску. У сувенірному бізнесі зовсім інший принцип роботи. Тут є й ходові товари, але більшість подарунків чекають на свого покупця рік і навіть більше. 50% товару, який у нас лежить, він обращується в течение полугода. Є, звісно, товари, які обращуються вище полугода, там 20% вони від полугода до года. Ну, а 30% товара такі, які ждуть свого покупателя. Це якісь дорогі, красиві речі, які не кожен день на них спрос, але вони повинні бути в асортименті, щоб як чим-то привлечь інтересного чоловіка, багатого чоловіка. Навіть того ж бідного, який не купить щось дорогое, але виїще щось качественне, дешеве. На іншому полюсі подарункового ринку – споживачі-новатори. Ті, для кого актуальні тільки сучасні технічні новинки. Такі покупці готові платити за ноу-хау. Є попит, буде й пропозиція. Наші потребителі і портрет нашого покупателя – це чоловік новатор, і вони, прежде всего, віддають предпочтення не конкретно якоїсь позиції, не конкретно якоїсь категорії товару. Вони віддають предпочтення чомусь новому. І коли річ заходить о пошуку позицій для нашого асортименту, ми, прежде всего, пытаемся выискивать новинки. Неважно, что это будет. Это может быть предмет для дома, это может быть предмет для интерьера, это может быть игра, это может быть головоломка, это может быть какой-то компьютерный девайс. Все что угодно. Главное, чтобы это было новое и интересно. И только из этих позиций мы формируем свой ассортимент. Цікава деталь. Цей суто київський сувенір вироблено у Китаї. На шляху до Києва він пройшов через руки двох, а то й трьох оптоваків. Справа в тому, що невеликі подарункові мережі просто не в змозі закуповувати товар напряму у виробників. Їхні ж старші брати можуть дозволити таку розкіш. Ми робили поставки також з Арабських Еміратів і Сполучених Штатів. Але все йде до того, що більша частина виробників концентрує своє виробництво в Китаї. І уже более 80% нашей продукции производится именно там. Я думаю, что недалеко то время, когда больше чем 99% своей продукции мы будем закупать в Китае. Но это не связано с тем, что это именно китайский производитель и китайский бренд. Это связано прежде всего с переносом производства европейских известных ведущих торговых марок своего производства в Китай. На ціну подарунків впливає і кількість посередників, і орендні ставки у торгових центрах. Незважаючи на падіння продажів, власники квадратних метрів не йдуть на зустріч своїм орендарям. Ми коли-то працювали в Києві, але ми оттуда вийшли, тому що почали їбати такі ціни, ну, піднімати ставки і переміщати в інші місця. Ну, і там, що хочуть, то і роблять. Ми вирішили збавитися від цього. Колись магазин подарунків був у центрі столиці. Тепер Євген Павловський працює у Боярці, невеликому місті під Києвом. Попит на подарунки є й тут. Хоча його товар купують не щодня, однак емоції близьких людей завжди будуть в ціні.